Скільки разів ви зустрічалися з новим керівництвом держави в адміністрації президента? Ну, у мене є інформація, що ви зустрічалися. Так, дійсно, ця інформація відповідає дійсності. Напевно, важливо не кількість зустрічей, а важливо перше, де вони відбуваються і який предмет розмови і з якою метою вони відбуваються. Так ось, я хочу наголосити, вони не відбуваються за межами службових кабінетів, вони не відбуваються практично в позаробочий час. Ці зустрічі відбуваються, як є передбачено, для керівника правоохоронного органу. В межах законодавства, скажімо так. Ну, і не зовсім. Я б сказав, це офіційні виклики, це тема зустрічі і це обговорення тих тем в присутності президента України. Дивіться, наскільки мені відомо, ви зустрічалися 2 рази після вибрання Володимира Зеленського з Володимиром Зеленським і з керівником Офісу президента Андрієм Богданом. 2 рази зустріч була з Андрієм Богданом і з Володимиром Зеленським. Вони обидвоє були присутні. Це правда? Я б доповнив ваше запитання, в тому числі з міністром внутрішніх справ, з генеральним прокурором і з багатьма іншими людьми, з головою НАБУ, з керівником САП, і з іншими міністрами в тому числі. Ми говоримо про зустрічі в адміністрації президента. Зараз це називається Офіс президента, але адміністрація президента, де були присутні Володимир Зеленський і Андрій Богдан. Це відповідає дійсності. Так, 2 рази. Так. Тобто вони лише були, ви могли зустрічатися з генеральним прокурором, очільником НАБУ. Ну, тобто ці 2 особи лише були. Наголошую, що під час цих зустрічей були в тому числі і інші особи, яких я щойно назвав. Генеральний прокурор, міністр внутрішніх справ і так далі. Так. Про що ви говорили з Володимиром Зеленським і Андрієм Богданом? Ця зустріч, це була робоча зустріч, в якій приймали, ще раз наголошую, не лише президент і голова адміністрації, голова Офісу президента. Це були присутні силовики, міністри. Представники правоохоронного... Добре, тема розмови. Це вас запросив Володимир Зеленський? Мене запросив листом офіційно голова Офісу президента, а інший раз, якщо я не помиляюсь, це секретар Ради національної безпеки. Пан Данилюк. Пан Данилюк. Це обговорювалися питання, якщо я не помиляюся, розкрадань і корупційних дій в оборонній сфері. І це обговорювалися питання також боротьби з контрабандою і з порушенням митних правил. І це обговорювалося завжди питання щодо ефективності співпраці правоохоронних органів для поборення злочинності. Саме оці напрямки були стержнем наших зустрічей і, відповідно, розмов. І Володимир Зеленський, яке на вас враження справи, що він хотів? Щоб боролися, не боролися, припиняли, не припиняли? Ви знаєте, я розкажу один факт, який відбувся внаслідок того, що президент країни цікавиться ефективністю роботи правоохоронних органів. Я знаю, що зовсім недавно відбулася зустріч керівників антикорупційних органів, і є багато напрацювань, і найближчим часом ми побачимо результат їхньої роботи. Я знаю, що це завдяки позиції президента України.